Через війну і майбутню складну зиму зростає попит на дрова. Люди намагаються завчасно ними запастися, а лісівники – заготовити. Не лише для місцевого населення і підприємств, але й аби допомогти постраждалим регіонам і нашим захисникам. Чи є ажіотаж і чи вистачить дров? Дивіться у сюжеті. Вимушений переселенець Сергій Семенович показує повний дровник. Цьогоріч зимуватимуть із дружиною на Черкащині, будинку родичів. Завчасно купили 2 камази дров. З рідної Попасної ворог двічі виганяв подружжя. Тут жив з 15-го, перший раз, коли Путін ударив, забрав машину, дому все, 3 роки я тут жив. А потім мене старість ударила на родину. Поїхав там, відстроївся. І вторично степа забрав і квартиру. Ну, зовсім приїхав, то 2 люди хороші. Жителі цього села в передчутті суворої зими і браку газу запаслись дровами завчасно. Купують у місцевих лісництвах. Робота тут кипить. Один за 30-х. Сучасний лісовий комбайн оптимізує роботу лісівників. Керує агрегатом оператор. За допомогою комп'ютерної програми зрубує потрібні дерева, очищує їх від сучків і рубає на колоди. Він один, ну, 6 бригад може спокійно проробити. Ну, тобто велика економія, тож треба і піли, треба, і людей дуже багато, ну, як на бригади. На ньому можна заготовляти від 200 до 250 кубів лісу за зміну. Форвардер йде слідом за лісовим комбайном. Одразу сортує деревину. Я виводжу їх на дорогу і складаю різні штабелі. Є те, що на бумагу йде, є на доски і дрова. Дрова є сирі та сухі. Завершує процес подрібнювач, який перебуває залишки зрубаних дерев на мульчу. Її залишають як добриво. Лісгосп Черкащини з початку року заготовили 530 тисяч кубометрів деревини. Реалізують її на аукціонах. Людям для опалення продають за фіксованою ціною. Купили вже 170 тисяч кубів деревини. Ажіотажу немає, бо завчасно почали кампанію. Від 600 до 800 дерев. Знову ж таки, є дрова на верхньому складі, є дрова на нижньому складі. Є порубані дрова, є чурочки. Черкащина забезпечує лісом і інші регіони. Районам, де тривають бойові дії, дрова дають безкоштовно. Загалом лісівниками передано на інші області понад 3,5 тисячі кубів. Поставили понад 5600 кубометрів дров саме для потреб Збройних сил і інших збройних формувань. Війна підкосила здоров'я лісу пожежами і незаконною вирубкою ворогом. Бої охопили майже 5-ту частину лісів. Тому в Україні триває лісокультурна кампанія їхнього відновлення. Саме основне, щоб не була загнута коренева система, щоб гарна була якість, приживлюваність. Осіння висадка дерев уже стартувала на Черкащині. На 83 гектарах висадять майже 1 мільйон сіянців. Ірина Цимал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.